Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка п'ята. Лебедина калюшка. Якось вітерець приніс калюшці незвичайну пір'їну. Велику, білу і дуже гарну. Калюшка погралася пір'їною, похитала на гребені хвилі, закрутила у вирі. Вихлюпнула її на лист латаття і замислилась. Багато птахів відвідували калюшку. Багато пір'їнок мала вона в колекції. Але такої не було. Кому вона могла належати? Вітра запитати не встигла. Він полетів, ледь устигнувши привітатися. Та він міг і не знати, чимало пір'я на землі валяється. Утім, така пір'їна не могла валятися будь-де. Від неї повівало чимось таким особливим – вродою, величчю і смутком, і ще самотою. Калюшка не могла пояснити, чому їй так здавалося. Досхочу намилувавшись новою пір'їною, калюшка обережно вихлюпнула її на великий плаский камінь, який стримів над водою, і взялася до звичних справ. Вона мусила трохи прибрати. Разом з білою пір'їною вітерець приніс листя та різне дрібне сміття. Та нічого не вдієш, у нього завжди так. Калюшка поприбиралася, трохи погралася з карасиком, приємно здивувавшись, що рибка помітно підросла. Потім вирішила зробити невелику перестановку та вистелити камінчиками дно біля східного бережка, який, як їй здалося, підмило течією. Утомившись, калюшка вирішила трохи перепочити. На порозі стояла осінь. Сонечко ще світило яскраво, але вже не припікало, а лагідно зігрівало. Калюшці наснилася біла хмарка, що перетворилася на великого птаха, який голосно і сумно кричав. Птах кружляв у небі, поступово знижуючись. Потім крикнув востаннє і полетів. Із неба м'яко, просто у воду, падала велика біла пір'їна. Тієї миті, коли пір'їна торкнулася води, калюшка прокинулася. Пір'їни на камені не було. Вона гойдалася на прозорих хвилях, вилискуючи на сонці. У небі, стривожено гукаючи, кружляв великий білий птах. У прибережних кущах почувся шелест, тріск, і на берег вискочило велике каченя, яке несамовито лопотіло короткими крильцями. А далі пташеня влетіло в калюжу, здійнявши купу бризок, і одразу ж сховалося в очеретяних заростях. Майже слідом на берег вибігла молода лисиця і заклякла біля самого краю. Вона не бачила пташеняти, та все ж відчувала його шкірою і, бігаючи берегом, не зводила очей з очерету. Вона вже наважилась дістатись до жаданої здобичі вплав. Обережно ступаючи, лисиця почала заходити у воду, як раптом калюшка, яка до цієї миті завмирала від жаху, схаменулася. Зібравши всю силу, вона здійняла таку хвилю, якій позаздрило б і море. Закрутившись в найглибшому місці, хвиля хутко покотилася до берега та, підхопивши на гребінь лисицю, яка вже пливла, вихлюпнула її на колючий кущ шипшини неподалік від води. Заверещавши від несподіванки і болю, лисиця зникла в заростях. Кущ, щиро кажучи, теж трохи постраждав, але калюшка була впевнена, що зможе залагодити свою провину. Усе вщухло. Калюшка, переконавшись, що лисиця забралась геть, аж до вечора марно чекала, коли каченя визирне зі схованки. Схвильована, вона навіть забула навести лад. Пташеня не з'явилося ні ввечері, ні вночі. Настав ясний ранок. Прокинувшись, калюшка зажурилася, що пташеня тихенько вибралося з іншого боку очеретяних хащів і пішло собі.
Вона тривожилася за нього. Та й шкодувала, що не змогла як слід розгледіти незвичайне каченя, заспокоїти, нагодувати молодою рязкою, погратися з ним. Заходившись прибирати, калюшка не помітила, як здійнявся легкий вітер. Зрадівши, що прилетів її друг вітерець, калюшка за мить застигла, не тямлячись від подиву. Величезний білий птах лунко сідав на її поверхню. Склавши крила, птах струснув головою на витонченій довгій шиї та гучно покликав: раз, другий, третій. Із очерету вмить вилетіло незграбне каченя і відразу ж почало скаржитися. Лагідно пошарпавши пташеня дзьобом, білий птах пестливо пригорнув його, щось по-своєму промовляючи неслухняному дитинчаті. Поплававши деякий час пліч-опліч, птахи поволі вийшли на берег. Майже зникнувши в заростях, великий птах озирнувся і вдячно крикнув щось калюшці. Зворушена калюшка дрібно заграла хвилями, змахнула з каменя велику білу пір'їну і вихлюпнула на берег перед білим птахом. Вона не знала, навіщо зробила це, мабуть, керуючись незрозумілим потягом. Птах, повагавшись, плавно вигнув шию назад. Один рух, і поруч з першою пір'їною на берег впала така сама, але зовсім нова й чиста. Підібравши і прилаштувавши обидві пір'їни, калюшка довго розмірковувала над усім, що сталося. Вона раділа порятунку пташеняти і тому, що вона зараз поряд із матусею. Але трохи калюшка й сумувала. Вона сподівалася, що птахи погостюють у неї, адже вона так і не дізналася, кого врятувала. Далі буде. Якщо вам подобається слухати казки про калюшку, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!